У репетиційній залі Мукачівського драматичного театру напружена атмосфера. Тут триває підготовка до відкриття фестивалю «Етнодіасфера-2017». Цього року, так би мовити, його повноліття – 18 років. Я думаю, що всі, хто завітають до нас, зможуть насолодитися тими здобутками театралів, які на сьогоднішній день є. Ну, а відкриваємо ми свято зараз з таким тематичним перформансом про історію зародження театру, ну і далі урочисте відкриття на сцені. Самі ж артисти кажуть, до вистави готуються серйозно, адже для них головне, щоб глядач гідно оцінив побачене. Свій перформанс називають чимось новим, адже такого раніше не було. Любий фестиваль – це дуже для акторів нашого театру дуже відповідальне. Незвичне відкриття, незвичне, не так, як обично, нестандартне. Так що, я думаю, глядачу буде дуже-дуже цікаво дивитись на це. Останні хвилини підготовки до перформансу. Взагалі для нас це нове, але в цей час, коли взагалі все нове, також хочеться йти в ногу із часом. І тому ось зараз ми будемо виходити. Перформанс – розмова дією. Саме в такому стилі відбулося театралізоване дійство без жодних слів, тільки рухи. Вразила людей щирість, з якою актори виконували свої ролі і доносили головний меседж до глядачів. Самі ж глядачі до такого жанру, як театральний перформанс, готові. Кажуть, його ідею зрозуміли з легкістю. Цікаво, неординарно, і навіть такий невеличкий перформанс змушує задуматися над багатьма речами. Часто ходимо в театри, ходимо на вистави, які приїжджають до нас з гастролями. Любимо театр. Кожен показав свою професію в театрі, то були костюмери, письменник, режисер і актори. І далі різні види жанру – комедія, драма. Наприкінці перформансу актори Мукачівського драматичного театру запросили глядачів до перегляду вистави «Вітер шумить в тополях» від Київського театру російської драми. Фестиваль триватиме до 28 травня і завершиться виставою Національного академічного драмтеатру імені Івана Франка під назвою «Швейк».